Завдяки допомозі працівників міліції Херсонщини доньці загиблого капітана міліції Олександра Кисілевського подарували нову однокімнатну квартиру у Херсоні. Нагадаємо, молодий міліціонер трагічно загинув під час виконання службового обов'язку від рук озброєного зловмисника у січні цього року. Начальнику МВС України в Херсонській області Михайло Фабрін особисто вручив дружині загиблого ордер, а їх маленькій донечці Поліні, яка нещодавно святкувала свій день народження, подарував іграшку та віддав ключі від нового помешкання. Є рядом люди, які готові вас прийняти, вислухати. Може бути, якщо буде це необхідно, обратитися. Ми завжди будемо вам допомагати. На входинах були присутні батьки Олександра Кисилевського, його сестра, колеги та журналісти. Батько міліціонера зі сльозами на очах дякував всім працівникам міліції, які у непростий час підтримували сім'ю морально та матеріально. Йому вдячний. Два слова скажи. Міліції всі ці 4 місяці, які нема мого сина, із райвідділу Береславського, і тут з Херсоном все время. Міліція дзвонить, спілкується, підтримують, питають, що потрібно. Родина навіть не мріяла і не знала про цінний подарунок для маленької Поліни. А профспілка атестованих працівників міліції допомогла з оформленням документів на помешкання.